Зберегти природу та пам'ять про видатну українську поетесу, яка своїми віршами завжди закликала любити та примножувати багатство землі, вирішили маленькі читачі Мукачівської міської бібліотеки. Сьогодні нам вдалося посадити деревце і вшанувати нашу землю, оскільки сьогодні свято землі. Це все ми робили в знак пам'яті Софії Малельо. Ми також читали і дивилися книжки Малельо. І таким чином ми згадали її і її велику творчість. Ми зібралися тут, щоб посадити квіти та полити їх, адже ми маємо доглядати свою землю. Процвітала та радувала всіх своєю неймовірною красою. Під час акції біля будинку поетеси присутні читали поезію про природу, в тому числі Софії Малельо. Висаджували квіти та висловлювали свої побажання матінці землі. Спочатку ми зібралися в нашій бібліотеці, ми їх проінформували, що це є за день, коли почало відзначатися це свято, ким воно було започатковане. Переглянули з ними презентацію таку невеличку, а тоді прийшли сюди, куди нас запросила Валентина Щербина, і висадили з ними кущик, щоб вони долучилися до цього свята своїми ручками. Автор проєкту «Софіїн двір» брала безпосередню участь в озелененні ділянки, а й розповідала присутнім більше про поетесу Софію Малельо, її життя та творчість. Думаю, що я не виняток. І багато людей, а мабуть і всі люди, хочуть жити там, де красиво, там, де чисто, там, де приємно. Ми не любимо, коли навколо нас сміття, коли навколо нас бруд. Ми хочемо відтворити своє щоб навколо нас було красиво і було гарно. А вже найближчим часом квіти, посаджені руками дітей, стануть окрасою двору, де колись жила видатна поетеса.